Доброго дня, мене звуть Антон, я політолог. Лабораторія соціальних проєктів допомогла мені знайти проєкт, яким би я хотів займатися, людей, які б допомогли мені в його реалізації, та розуміння того, як це вартує робити. Називається «Клуб гравців у настольні ігри». На даний момент я займаюся роботою над курсовою, яка називається «Механізми математичні та інструментарій кількісний», у роботі з політичним аналізом.